третій школі Тернополя вивчають англійську, німецьку та французьку мови, на факультативах – польську та російську. Та для того, аби опанувати мову, одного навчання у класі чи вдома мало. Потрібно обов'язково час від часу їздити в Україну, мову якої вивчаєш. Переконаний директор школи Степан Дудяк. А для того, щоб діти могли вільніше спілкуватися з носіями мови, ми намагаємося зав'язати тісні стосунки, співпрацю з школами з інших країн. Партнерські відносини третя школа Тернополя підтримує з Великобританією, Німеччиною, Польщею та рядом інших країн. Кожного року вчителі їдуть за кордон на стажування. Також заклади обмінюються учнями. Сьогодні тернопільська спеціалізована школа номер 3 з поглибленим вивченням іноземних мов отримала можливість співпрацювати з Канадою. Вони розробили спеціальну програму для того, щоб співпрацювати з українськими школами. І ми цьому дуже раді. Вони хочуть співпрацювати з трьома містами тільки в Україні, в тому числі і з нашою школою. Ми хочемо навчити наших вчителів працювати по програмі, яку запропонує викладач з гімназії. Ну, а далі ми все-таки надіємося на те, що наші випускники будуть поступати не тільки в коледжі Канади, але і в університети. На таку співпрацю сподівається і Майкл Москалев, викладач із Ванкувера. Учням третьої школи Тернополя він розповів, як вивчають мови у Канаді. Наші студенти дуже успішні, і вони вивчають мови в нашому університеті. Замість головних підручників ми використовуємо комп'ютери не лише для навчання, але й при здачі екзаменів і тестування. У тернопільських школах, зокрема і у третій, підручники і зошити також використовують вже не так часто, як раніше. На зміну їм приходять комп'ютери.